Сьогодні річниця Євромайдану. 9 років тому українці вийшли на мирний протест, який переріс у революцію гідності. Сьогодні настрій хороший, сонечко світить, Херсон звільняємо, москальню б'ємо. Ну і це все наслідки нашого Майдану гідності, який заклав підвалини дійсно української нації. І сьогодні, я думаю, триває третій Майдан за нашу свободу, волю і гідність. У Миколаєві містяни прийшли до пам'ятника Героїв Небесної Сотні. Таким чином вшанували пам'ять загиблих. Зазвичай у цьому місці багатолюдно. Втім, сьогодні більшість чоловіків взяли до рук зброю та стали на захист країни. Я знайшов час лише через те, що наші хлопці, дівчата, студенти, які вийшли на Майдан під час Революції Гідності, за те, щоб Україна завжди залишалась вільною, єдиною і вшанувати пам'ять тих, хто поліг за цю національну ідею. Серед присутніх відома у Миколаєві краєзнавиця Тетяна Губська. Її син Демид був справжнім патріотом, учасником Революції Гідності. У 2020 році його не стало. Інший син Володимир нині боронить країну на Херсонському напрямку. Це наше назавжди святе місце в місті Миколаєві, різне покоління людей. Дай Боже, все скоро вже все закінчиться. Ми переможемо, і знов сюди буде приходити дуже багато людей, хто пам'ятає ті події, хто, як кажуть, вже потім за розмовами, але тут ніколи не буде безлюддя. Присутні разом заспівали гімн України, після поклали квіти. Наталія Грудова, Ігор Невідомський, Ніс ТВ, для Є Новин.